Добрий день, українці! Триває 195-та доба героїчної боротьби всього українського народу – російській навалі. Збройні сили України блискуче виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Розпочався новий навчальний рік, і наші діти знову пішли до шкіл та садочків. Цього року, на жаль, в умовах воєнного часу. Загалом в Україні налічується 15 297 шкіл, з них більше половини мають укриття. Станом на сьогодні на території, контрольованої українською владою, знаходиться понад 13 880 шкіл. З них 1889 шкіл розташовані на відстані мінімум 40 кілометрів від лінії бойових дій або кордону з РФ та РБ. Ці школи на офлайн-навчання виходити не будуть. 1 вересня відчинили свої двері понад 6780 шкіл. З них 4599 шкіл обладнані укриттями та належним чином оснащені, про що мають позитивні висновки обласних військових адміністрацій. 2187 шкіл мають готові укриття на відстані 100 метрів від школи. 3093 школи заплановано відкрити до 15 вересня цього року, оскільки вони мають укриття, але ще очікують отримання висновків обласних військових адміністрацій. На жаль, 3998 шкіл не відкриються до 15 вересня, оскільки не мають ані власних укриттів, ані укриттів на відстані 100 метрів. Ми й надалі будемо активно працювати над вирішенням забезпечення навчальних закладів укриттями та сховищами. Щодо руйнації навчальних закладів, станом на сьогодні повністю зруйновано або частково пошкоджено 823 школи. Ми активно працюємо з нашими міжнародними партнерами щодо швидкого відновлення цих об'єктів. Довідник з відбудови українських міст, підготовку якого було розпочато наприкінці квітня цього року, вже повністю завершений та буде презентований найближчим часом. Архітектори, дизайнери, урбаністи кілька місяців працювали над цим проєктом. В довіднику представлені ідеї від використання матеріалів до планування кварталів з парками та скверами. Сучасні типові види забудови, подвір'їв, площ та основні рекомендації їх оновлення. Довідником користуватимуться люди, які беруть безпосередню участь у процесі відбудови наших міст та містечок. Архітектори, дизайнери, держслужбовці у профільних департаментах та активні члени громади знайдуть в цьому довіднику багато корисного. Дякую всім, хто долучився до цього проєкту, за їх фах, наснагу та результат. Продовжуємо працювати 24/7. Відновлюємо зруйноване війною на всіх деокупованих територіях. Команда президента, уряд, парламент, ЗСУ, українці та численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.